У Страсбурзі добігла кінця весняна сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Серед головних ухвалених рішень – визнання геноцидом, депортації та насильницького переміщення українських дітей до РФ. Також у ПАРЄ закликали Міжнародний кримінальний суд розглянути можливість кримінального переслідування за цей злочин. До слова, термін «геноцид» щодо дій РФ там згадали уперше. Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що рішення парламентської асамблеї Ради Європи суттєво до поможе, цитую, глобальній роботі щодо притягнення Росії та її посадовців до відповідальності. І цю тему ми продовжимо обговорювати далі. До нашого ефіру долучається Олександр Качура, юрист, заступник голови парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава. Отже, у першому міжнародному документі говориться про можливий геноцид з боку Росії щодо українців. ПАРЄ ухвалила резолюцію. Наскільки це дієвий механізм примусу РФ до відповідальності країни, яка просто зневажає міжнародне право? Я вважаю, що будь-яка політична підтримка – це початок. В будь-якому випадку потім будуть юридичні наслідки. Ви знаєте, що це робота Міжнародного кримінального суду, і я передивився якраз рішення ПАРЄ, і там йде не тільки про Російську Федерацію, а йде про партнера і поплічника Лукашенка тепер. І це сигнал для всіх, хто допомагає Росії, вони будуть звинувачені в геноциді. А це найстрашніший злочин, який є в міжнародному праві. Звісно, що є перше джерело цих всіх злочинів і геноциду, і воєнних злочинів – це злочин агресії. Але в даному випадку, ви знаєте, позиція такої кількості країн, вона є сигналами для Міжнародного кримінального суду, для всіх інституцій про те, що цих всіх осіб, а цей прем'єр-міністр, а цей міністр освіти і міністр охорони здоров'я, так звані, ці Російської Федерації, інші особи, яких перерахували, а цей губернатори, яких в кращих традиціях в їх регіоні відправляють знову українців, оскільки це, ось я подивився, і Краснодарський край, Магаданський край, і Колима. Тобто це все в кращих традиціях, в лапках Російської Федерації, Російської імперії, вони це все роблять і туди відправляють наших людей. Тобто тому в даному випадку, я думаю, що от ця резолюція, яка спирається на конвенцію про геноцид 1948 року, в якій чітко передбачено відповідальність за злочин геноциду, вона є тільки початком. І правильно сказав президент Зеленський, що це допоможе нам в глобальній нашій стратегії по притягненню до відповідальності осіб, які вчиняють ці злочини. Пане Олександре, все ж таки, які є дієві інструменти вже юридичні, чи їх треба створювати, аби притягнути Росію до відповідальності? Є на сьогоднішній день Міжнародний кримінальний суд, і ви знаєте, що вже Путіну і так звані уповноважені з прав дітей Львові Білові вже видано ордер на арешт, і я впевнений, що після того, коли прийнято це вже рішення на рівні ПАРЄ, буде прийнято рішення щодо арешту і цих також осіб. Якщо говорити про аналіз самого документу, що передбачає резолюція, от в мене вона відкрита, можемо розібратися спільно. От написано так, будь-які з наступних дій, здійснюваних з наміром повністю або частково знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу, як таку. От дивіться, пункт А – вбивство членів цієї групи. Пункт Д. Дії розраховані на унеможливлення народження дітей серед середовищі групи, насильницька передача дітей цієї групи і іншій групі. Тобто фактично викрадення дітей, те, що зараз ми задокументували 20 тисяч, а не за офіційними даними, це може бути і 200, і 300 тисяч дітей, яких вивезли на територію Російської Федерації, це все повністю підпадає під норми міжнародного права, і нам треба в рамках Міжнародного кримінального суду працювати 100%, і цим займається Офіс Генерального прокурора спільно з українською владою. Всієї. І ми повинні говорити і про міжнародний трибунал, про створення цієї інституції, яка зможе глобально притягти до відповідальності тих, хто розпочав агресію щодо нашої держави. На якому етапі нині створення трибуналу? Зараз я вам хочу сказати, що вже ми йдемо до кінцевого все-таки результату, що буде
напрацьована модель, за якою буде це відбуватися. Зараз дискутується саме не те, буде створений трибунал, або його не буде створено, як це було рік назад, коли ніхто не вірив, що це взагалі можливо. На сьогоднішній день йде розмова про модель, яка модель буде використана для того, щоб міжнародний трибунал був створений, Путін та його поплічники понесли відповідальність. Тобто зараз працює в Гаазі тимчасовий офіс по розслідуванню злочинів агресії, який створили з допомогою генеральних прокурорів всіх країн вільного світу. Вже там напрацьовується доказова база. І на базі Офісу президента робоча група працює, членом якої також є. І я бачу зараз по всім сигналам від наших міжнародних партнерів, що ми повинні добитися того, щоб це був все-таки міжнародний трибунал. І, до речі, от прем'єр-міністерка Естонія нещодавно приїжджала, і вона, юристка, не підтримує точно таку ж модель. І це якраз сигнал того, що в світі нас чують і розуміють, що Путін повинен понести відповідальність. І це питання не тільки України, а всього глобального цивілізованого світу. Депортація дітей – це дуже такий чутливий злочин для нас і для всіх цивілізованих людей, але ж вивозять росіяни і чимало дорослих, і більшість з них – це ті, хто мають проукраїнську позицію. Наші правозахисні волонтерські організації звітують про те, що їх вивозять і навіть створюють концтабори. Наскільки складно встановлювати місце, де перебувають ці люди, верифікувати як дітей, так і цих дорослих. І взагалі про це знає світ? Ну, світ про це знає, тому що та резолюція, про яку ми тільки що говорили, вона стосується не тільки дітей, вона стосується і дорослих. І Путін себе документує. Тобто він уже робить собі так декілька томів справи. На нього, до речі, його предок дивиться зараз, я думаю, з гордістю Адольф Гітлер, онуком якого є Путін. Тобто він бачить, що в кращих сценаріях того, що робив Гітлер, зараз Путін видає указ, що всі, хто не візьмуть російський паспорт цей кривавий до 1 липня 2024 року, ті будуть депортовані з окупованих територій. Тому світ про це знає. Я знаю, що на різних рівнях є обмін інформацією серед спецслужб. Ми знаємо, куди вивозять людей. Я вже назвав те, що це кудись туди в Сибір вивозять, Камчатку, Краснодарський край, всі регіони. Тобто в цих традиціях, які були під час російського імперіалізму, це продовжується. Ми про це все знаємо. І ми будемо після нашої перемоги працювати над тим, щоб всі люди, кожна людина і кожна дитина повернулися до себе додому. Це принципова позиція зараз, я думаю, кожного українця і української влади. Цього тижня росіяни вдарили знову ракетами, вбили українців, вбили маленьких дітей. Президент закликав світ посилити санкції щодо росіян. Як ви оцінюєте цей дипломатичний інструмент, коли все ж таки вони, як пишуть світові ЗМІ, знаходять шпаринки і є торгівельні канали, і торгують з Росією, контрабандою провозять товари? От з юридичної точки зору, той пакет, який розглядається і має перекрити ці лазівки – що він передбачає? Це, якщо говорити про мою позицію, да, як юриста, то можна будь-які санкції запровадити, але в Росії працює цілий підрозділ, де працюють там тисячі людей, які планують, як обходити ці санкції. Тому якраз оця ось група Єрмака Макфола, вона говорить не про санкції самі, вона каже про контроль санкцій, як треба ці санкції проконтролювати, щоб вони виконувалися, як треба зробити так, щоб не було шпаринок. І тому якраз наступного пакету, 11-го, там не тільки повинно стосуватися те, про що зараз кажуть, нафти, а, до речі, якраз якщо про Путіна казати, який казав, що все йде по плану і таке все інше, він вже зараз каже, що економіка знаходиться в падінні. І я навіть бачив публікацію так званого цього Міністерства фінансів Російської Федерації, де вони пишуть, що за минулий рік на 50% падіння доходу від нафти відбулося. Тобто це і є результат. Але шпаринки є. І, на жаль, у нас не всі зараз в світі розуміють, що з Гітлером, з Путіним торгувати не можна, тому що це призведе до катастрофи для всієї світової безпеки. Тому я думаю, що санкції можуть бути дієві, ми над цим працюємо, ми бачимо зараз порозуміння від наших партнерів, ми будемо тиснути, саме тиснути на тих, хто по сьогоднішній день хоче десь там підторговувати кровавими цими нафтодоларами чи рублями цими і заробляти на війні, на горі. І фактично ті, хто це робить, вони заправляють ракети,
які летять на територію України, які вбивають наших дітей, які руйнують наші будинки, які руйнують нашу країну. Тобто вони, кожен може підписати, ставить свій підпис, той, хто торгує далі, під тим, що відбувається. І мені якраз імпонує позиція Сполучених Штатів Америки, про яку я вже почув на сьогоднішній день, вона вже є офіційна інформація, те, що, скоріш за все, буде пропонуватися, і, на жаль, немає з приводу цього консенсусу, буде пропонуватися те, що повний експорт за деякими винятками, медичні і так далі, але повний припинення експорту до Російської Федерації повинно бути прийнято в наступних пакетах санкцій. Тоді не буде можливості купувати зброю, не буде можливості робити танки, не буде можливості кулі виготовляти, які вбивають українців. І це правильний підхід. І я думаю, що тут уже немає ніякої дискусії, що єдиний міжнародний тиск, який можемо ми чинити на Путіна, як дипломатичний, це давати зброю, це давати леопарди, це давати абрамси, це давати літаки F-16, джавеліни і байрактари. Ось це найкращий тиск на Путіна на сьогоднішній день дипломатичний. Ви кажете, немає одностайності. Хто проти? Ну, давайте, ми ти вже ж, я не такий коректний, як наші дипломати, але я б хотів би зараз всім сказати, всі, хто заявляє про те, що ну, ми тут втрачаємо десь в економіці, я не хотів би називати країни, тому що всі країни допомагають. Зрозуміло, що є, я б скажу зараз коректно, економічний егоїзм зі сторони деяких країн, які не хочуть втрачати. Але всім, хто про це думає і хто про це говорить, я кожному з них надішлю відео, яке мені вчора надіслали з Умані, коли окривавлену дівчинку маленьку несуть на руках, з-під цих завалів виймають. І кожен раз, хто думає про свої долари, хто думає про те, скільки він заробить чи втратить, я раджу подивитися це відео. Я обов'язково кожному парламентарю інших країн, які, до речі, теж зараз приймають багато хто рішення про те, що в Україні відбувається геноцид після рішення ПАРЄ, я кожному особисто скину, в мене є багато контактів, це відео, і хай вони добре подумають про якісь економічні переваги або про якісь свої інтереси економічні в торгівлі з Російською Федерацією. Дякую вам, пане Олександре, що доєдналися до нас, за вашу позицію, за ваші відповіді. Це був Олександр Качура, юрист, заступник парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.